Дорогі друзі, ну майже все готово для того, щоб ми могли розпочинати. Отже, зустрічайте Охтирка Music Band, ваші оплески! Наша авторська, яку ми написали під час карантину, називається вона «Прогулянка місто». Наші юні музиканти, незважаючи на свій юний вік, уже підросли до того, щоб розуміти і грати джаз. Наступна композиція буде відомого джазового американського композитора Хербі Хенкока «Хамелеон». І соло на трубі виконує Солдатенко Богдан.
Це був Хамелеон, Хербі Хенкок, виконання Ахтирка Мюзик Бенд. Ахтирка Мюзик Бенд – це не група, це творча формація, яка налічує в собі дуже багато колективів із юних музикантів Ахтирки. Це учні Ахтирського міського центру позашкільної освіти Молодої академії наук. Також тут у нас грають діти з музичної школи. І зараз перед вами колектив, який виключно із дівчат. І назвали вони себе Double Pink. І виконують пісню на англійському. Ну, про любов, я думаю. Стойте, гітаристка там лише. Какую гітаристку? Вот, гітаристка, на лідер вокал, ну Тёма там сам. Чого ти тут стоїш? Ну, это похоже, да що за страшное, такі названия. Мені сразу кидать. Какой микрофон? Що? Прошу на сцену Анастасію Савочку з її авторською піснею. Я
Буде трішки ліричного українського репу. Кавер-версія на пісню Альона Альона «Тихо, діти, сплять». Запрошуємо солістку Івах Анну, підтримаємо оплесками нашу юну зірку, а також бандуриста Свістунова Романа. І на клавішах у нас Каритник Ліза і за скрипкою Максименко Валерія. Шукаємо заодно.
розпочинаємо далі слухати українські пісні. І зараз буде пісня Володимира Івасюка «Вадаграй», яка усім знайома, українського патріота, який насправді писав дуже якісну українську музику. Я запрошую на сцену наших солісток Науменко Мар'яну і Науменко Лесю. Скандальний український співак Юрко Юрченко, який був колись Юркеш, написав пісню «До наступної весни». І зараз нам виконують Сердюк, Всеволод і Івах Анна. Добрий вечір!
Підтримуємо музикантів. Зараз буде джаз, український джаз. Наша всім відома пісня «Несе Галя воду» в обробці джазові, яку написав Олександр Сарацький. І буде виконувати дівчина з грузинським корінням Шемеладзе Міранда, солістка на клавішах. Це учениця Кирської музичної школи. Вона сьогодні зробить наш джазовий вечір. Да, він знає, що там як винімати, стоїть і втікає. Зачем они пацаны вынимают, вставляют, вынимают, вставляют? Они меняют эти самые весла. Thank you.
Наступний твір також українська народна пісня «Від Києва до Лубен» у виконанні Матренко Асти, тут уже литовське коріння, в українському джазовому мелесі. Написав також цю композицію Олександр Сарацький. І нагадаю, що на басу у нас грає Сердюк Всеволод. Thank you.
Запрошую на сцену Русанова Євгена. Це новий учасник нашого колективу. Молодий чоловік, який вже місяць з нами працює. Ми навіть не знали, що в Ахтирці є такий талановитий хлопець, який пише гарні авторські пісні. І сьогодні деякі з них він вам представить. Нормас знайшли. Добрий вечір. Ти не будеш знати,
розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, таких я не розумію. Таких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Сонце, давайте послухаємо. Обійму тебе, буде ми твоє.
тебе з новими ой. Сильно я люблю тебе, і так любою. Добре, що ти в мене є. Авторська пісня, вона називається «Недарма».
Дорогі друзі, Охтирка Music Band Ваші Оплески, 100% живий потужний саунд. Дорогі друзі, це діти, які займаються під керівництвом Максима Науменка. Ну що ж, саме зараз я думаю...